Ну і власне, як у Верховній Раді сьогодні реагують на заяви генпрокурорки про підпис підозри і на слова НАБУ. Так от, депутати кажуть, що вони нікого покривати не будуть. І за злочини усі винні будуть. Від «Слуга народу» Давид Арахамія таким чином коментував сьогодні зранку журналістам підозру народному депутату Олександрові Юрченку. Того підозрюють у хабарництві, і напередодні його помічнику, який, власне, перший транш хабаря і отримав, навіть обрали запобіжний захід. А про реакцію нардепів більше розкаже вже кореспондентка «П'ятого» Леся Головата. Вона від самого ранку у Верховній Раді стежить за розвитком подій, слухає депутатів. Отже, Лесю, як ще коментував Давид Арахамія цю підозру, яку Ірина Венедиктова підписала його ж однопартійцю? Катерина, ще у вівторок із трибуни сесійної зали генеральна прокурорка вважала, що підстав для оголошення підозри депутату від «Слуги народу» Олександру Юрченку немає. А сьогодні вранці з'явилася інформація, що Ірина Венедіктова таки їх побачила та оголосила підозру. Сам фігурант цього тижня не з'являється до сесійної зали, тож переважно його дії коментують. Ці «Голос» учора, скажімо, блокували трибуну і говорили про те, що народний депутат має скласти мандат, а не просто написати заяву про вихід із фракції «Слуги народу». До слова, сьогодні спікер Верховної Ради ще не зачитав про це заяву, тож десь найближчим часом, імовірно, це трапиться. Нагадаю, що Олександр Юрченко – це мажоритарник, якого обрали за 212-м виборчим округом у Києві. І саме його НАБУ підозрює у тому, що він, змовившись із своїм неофіційним помічником Іваном Фіщенком, брав гроші за внесення необхідних замовникові правок до законодавства. Зокрема, НАБУ надало дані про те, що Фіщенко отримав перший транш, це 13 тисяч доларів, більший куш, а це вже начебто 200 тисяч за те, щоб пройшли ці правки, комітет не встигли надати з огляду. Я НАБУ, і зараз йдеться про те, щоб притягнути до кримінальної відповідальності народного депутата. Щодо Івана Фіщенка, то нагадаю, Вищий антикорупційний суд його взяв під варту із можливістю альтернативи застави 1,5 мільйона гривень. Тож, що говорять у монобільшісті про свого уже колишнього колегу, прошу послухати. У нас репрезентативна партія, там всі шари людей є, да? Там активісти, націоналісти, якісь вчені, журналісти, бізнесмени і таке інше. Який відсоток вірогідності, що в якомусь відсотку будуть люди, які мислять корупційно? Звичайно, такі самі, як і в суспільстві. Да? Ми будемо точно позбавлятись миттєво, точно ніхто нікого не буде покривати. Наша позиція дуже жорстка. Якщо так, тим більше, що це перше взагалі в цьому скликанні така історія. Да? Інших питань найважливіше відбулося щойно кілька хвилин тому. 239 народних депутатів проголосували за постанову про кандидатів, які мають увійти до комісії, що буде проводити конкурс на посаду очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Напередодні профільний комітет провів співбесіди із 17 претендентами, залишив 7, і попри те, що дуже багато експертів критикують наданих кандидатів за те, що у них є проблеми із деклараціями і щодо професійної діяльності. Але тим не менше, сьогодні із третьої спроби їх затвердили. Про те, чому це може бути проблемою України і всередині, і ззовні, прошу послухати у прямій мові. Кандидатури, які обрані комітетом, на мою особисту думку, не відповідають вимогам, встановленим законом. Не всі, деякі. Вимогам закону, щоб це рішення було, скажімо так, не в повній мірі законним. Бо ми голосували на комітеті пакетом. Да? Там ми спочатку рейтингове голосування було, потім за всі 7 кандидатур комітет проголосував. Я щиро сподіваюся, що сьогодні Верховна Рада не проголосує за це рішення. І це не питання там моїх симпатій чи антипатій, це питання довіри до конкурсу на нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
До цієї комісії входить 11 членів, 4 пропонують від Ради прокурорів. І нагадаю, що головною вимогою при наданні траншу МВФ було незалежність антикорупційних органів, зокрема і обрання очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. 21 серпня Назар Холодницький написав заяву на звільнення, і з того часу це місце залишається вакантним. Отож, чи визнають і J7, а також Світовий банк, які висловлювали напередодні свої побоювання, що комісія може складатися із недоброчесних людей, чи вони вважатимуть, що ці вже відповідають критеріям, це ми побачимо уже згодом. Катерино.